Над олімпійським кончханом, тим часом, замойрів український прапор його урочисто підняли в олімпійському селищі. Це традиційний захід, який символізує готовність національної команди до змагань. Також за традицією президент національного олімпійського комітету Сергій Бубка залишив підпис на стіні олімпійського перемир'я. Офіційна церемонія відкриття ігор відбудеться вже у п'ятницю, 9 лютого. Цього ж дня атлети розпочнуть боротьбу за медалі. Україну на олімпіаді представляють 33 спортсмени.